Такий вже дуже щільний графік, так? І зараз дуже непроста гра очікує. Так, звісно, суперник там хороший. Готуємося. Ну, щільний графік, він в Англії теж грає на третій, на четвертий день. Тобто, чим-то хорошо, ну, кожну там неділю по 2-3 ігри будуть, тобто, це хорошо. Багато енергії, мабуть, забирає, хоча і довго не грали, але важко. Ну так, да, втягнутися сложно. Ну, в цілому, ну, зараз хорошо, тобто тренування більш такі, як би, в легкому режимі, а за счет ігор, ну, можна і набирати хорошу форму. Тобто, і коли ігри так часто відбуваються, тобто, це в плані, ну, емоціонально хорошо, краще грати, ніж тренуватися. Ну, дійсно, Металіст 25 гарну форму набрав, адже 3 матчі, 3 перемоги. Ну так, да, ми тренувалися десь місяць в двохразовому режимі, тому всі хлопці в хорошій формі. Тобто ми підготувалися дуже добре, і тому можна сказати, що і такий результат. Наскільки вже вивчали імена і точно пам'ятаєте матч першого кола, коли ну, в дев'ятьох не отримали так нічию? Ну, смотрели суперника, суперник хороший. У них особенно атакующая линия неплохая, то есть много моментов создает, все, ну это будет интересный матч. А вот до такой проблемы, ты че ехать зараз в автобусе скільки там, а мабуть добу так пройдется? Ну да, выезд, конечно, очень далеко ехать. Ну мы поедем на автобусе, потом на поезде, то есть я думаю, так намного легче будет.